Равіль Маганов не входив до переліку найбагатших людей в Росії, але й бідним його точно не назвеш. Кілька квартир у Москві, особняк у Підмосков'ї і акції однієї з найбільших в світі приватних нафтових компаній. У «Лукойлі» Маганов був майже з перших днів. Спочатку виконавчим віце-президентом, а потім головою ради директорів, тож володів чималою владою. За заслуги перед батьківщиною його неодноразово нагороджували орденами і медалями. Але коли дійшло до війни в Україні, «Лукойл» стала однією з небагатьох компаній, де закликали до якнайшвидшого припинення збройного конфлікту. Ось цей прес-реліз видала рада директорів, головою якої і є Равіль Маганов. Ми цілковито підтримуємо вирішення цього конфлікту шляхом переговорного процесу мирними засобами. Півроку по тому Маганов нібито скоює самогубство. Викидається із 6-го поверху лікарні управління справами президента РФ. Там начебто лікував серцево-судинне захворювання. І, можливо, його загибель не викликала б так багато запитань, якби вона не стала 10-ю у переліку загадкових смертей російських олігархів і топ-менеджерів. Шаблон вже настільки очевидний, що вже перестало дивувати, коли чуємо про чергову підозрілу смерть когось із топ-менеджерів російських корпорацій. Так виглядає, що це професійний ризик. Раніше це ставалося із журналістами в Росії, але зараз це сягає людей все вище і вище. Про ланцюг таємничих смертей заговорили після резонансного вбивства на віллі в Іспанії. У квітні там виявили тіло мультимільйонера Сергія Протосені. Він був у раді директорів «Новатеку» – це дочірня компанія «Газпрому». Виглядало так, що чоловік жорстоко зарізав рідних і сам повісився. Хоча журналісти відзначили кілька дивних обставин, зокрема те, що вбивця діяв у рукавичках, а на одязі Протосені не було жодної плями крові, коли на місці злочину її було дуже багато. З мого досвіду висвітлення подій Росії, коли, до прикладу, журналісти випадають з балконів, чи лідерів опозиції отруюють, чи ось такі вбивства, це не випадковість. А ви що думаєте? Проблема в тому, що щоразу, коли хтось висловлюється проти російського уряду, чи олігарх, чи будь-хто з опозиції, як Навальний, чи люди навіть не в Росії, а за кордоном, одразу видно цей почерк російської влади, яка переслідує критиків. Кривавий інцидент в Іспанії стався наступного дня після схожої загибелі сім'ї колишнього віце-президента Газпромбанку в Москві. Владислав Аваєв теж нібито спочатку вбив дружину та 13-річну доньку, а потім застрелився сам. Станом на нині за підозрілих обставин життя позбулися вже 10 олігархів, пов'язаних з нафтогазовим сектором РФ. Усіх їх поєднує ще й те, що жоден публічно не виступив з підтримкою війни в Україні і жоден не перебував у санкційних списках Заходу. І у кожному випадку у родичів та друзів залишаються сумніви, що загиблі наклали на себе руки та ще й жорстоко звели рахунки зі своїми найріднішими. Минуть люди, які мають знання зсередини щодо того, як зароблялися незаконні багатства на початкових стадіях російського капіталізму, як олігархи отримали свої перші статки і як саме вони скористалися урядовими системами, коли починали свої кар'єри. Саме ці люди зустрічаються зі смертю значно раніше. Ну і люди, які знають трохи забагато про відносини між ними та державою і про зв'язок, який існує між бізнесом, державою та організованою злочинністю у Росії. То хто ж стоїть за цими загадковими подіями? Безпосередньо Кремль, бізнес-партнери чи конкуренти? Західні експерти можуть лише здогадуватися, бо жодної конкретної інформації з Росії не надходить. Існує дуже висока ймовірність, що це зроблено щонайменше за згоди держави, тому що у Росії досить швидко знаходять винних у вбивствах, якщо вони не погоджені з Кремлем. А ті, які відбулися за потурання влади, залишаються нерозгаданими навічно. Я не вірю у випадкові збіги. Отже, на мою думку, більшість цих випадків – це, напевно, вбивства людьми з ФСБ, чітко за наказами Кремля.
Ці люди не обов'язково критики Кремля, але усі вони були у цьому близькому оточенні Путіна. І це відповідь на питання, яке ми ставили ще на початку війни. Чи можуть олігархи переконати Путіна і відмовитися від наступу? Чи загроза їхньому багатству змусить їх повернути ситуацію? Очевидно, їм це не вдалося. І це добрий знак, що Путін хвилюється. Він намагається повернути собі контроль над впливовими людьми в Москві. І це далеко не перша хвиля таємничих вбивств бізнес-еліти РФ. Приміром, у 2017-му газета USA Today підрахувала, що за 3 роки загинули або зникли безвісти щонайменше 38 російських олігархів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».